На 2 місяці раніше, ніж планувалося, в український телепрокат вийде гаряча комедія «Секс і нічого особистого» режисерки Ольги Ряшиної. Співавтором сценарію, а також одним з героїв стрічки є тернопільський шоумен Сергій Притула. Разом з ним над сюжетом працювали інші актори гумористичного проєкту «Варіати-шоу» Володимир Жогло, Валентин Сергійчук, Володимир Ковцун і Віталій Тильний. Зйомки фільму проходили у Львові, Києві та Празі. Вихід стрічки на широкий екран заплановано на 20 грудня 2018-го.